Вітаю! Ви дивитеся суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Римовська. Про жінок у Другій світовій війні, а саме про українських жінок у Другій світовій війні, говоритимемо сьогодні з Катериною Копченко, старшим науковим співробітником Центру українознавства Філософського факультету Університету Шевченка і членкиною Української асоціації дослідниць жіночої історії. Вітаю вас, дякую, що ви до нас прийшли. Я хочу відразу для наших глядачів, слухачів окреслити, скажімо так, такий інформаційний привід, від чого ми будемо відштовхуватися, не лише 9 травня, але і презентація наукового збірника. Наприкінці квітня відбулася презентація наукового збірника «Жінки Центральної та Східної Європи у Другій світовій війні». Надзвичайно цікаве видання. І от, відштовхуючись від цього, перше моє запитання наступне. От, які аспекти у цьому збірнику порушені, такі, про які донині, ну, от, скажімо, українське суспільство не знало? Тому що ви пишете в передмові про те, що не можна сказати, що саме жіноча роль у Другій світовій війні є дуже добре розкритою. Але, скажімо, і не можна сказати, що, наприклад, роль жінок-учасниць Червоної армії, Радянської армії замовчувалися, так? Названі вулиці їхніми прізвищами, вони є там на стендах в краєзнавчих музеях. Які аспекти особливі в цьому збірнику? Безумовно, в радянський час була, власне, героїчна історія участі жінок у Другій світовій або Великій Вітчизняній, як вона називалась, війні. Але, власне, цією героїчною історією жінок у бойових діях і у роботі в тилу вона і обмежувалася. Величезний пласт досвіду поза героїкою, не ставлячи під сумнів, безумовно, вчинки багатьох жінок, звитяжні, величезний пласт інформації, звичайно, існування часів окупації, трагічного досвіду війни тих, хто постраждав від Голокосту, від примусового вивезення на роботи в Німеччину, хоча ця тема теж уже є досліджена в жіночому аспекті. Це і жінки в військовополоненні, жінки в концентраційних таборах, це і питання сексуального насильства, яке замовчувалось надзвичайно довго, є дуже складним, дуже важким питанням, причому з боку як німецької армії Вермахта, окупаційної влади, так і влади визволителів вже на зворотньому шляху в Європі. Ці надзвичайно важкі питання дуже довго не знаходили комплексного висвітлення і спеціального висвітлення в історії Другої світової війни. А саме такі питання поза традиційним героїчним або меншою мірою жартовним таким от наративом, який ми спадкували від радянських часів, вони якраз найбільше розкривають суть війни як людської трагедії, як трагедії окремої людини, як підваження взагалі людської природи, коли людина в екстремальних умовах тотального насильства, всезагального насильства мусить робити якийсь життєвий вибір, як їй бути, як їй чинити. І дуже багато жінок були якраз поставлені у умови цього вибору, вибору виживання себе, захисту дітей, родини, якщо вони залишились на окупованих територіях. А якщо це вибір у них був, наприклад, у випадку єврейства його майже не було. В інших випадках він теж був обмежений, але, безумовно, оцей героїчний наратив війни, він зіграв, ну, певною мірою злий жарт і дуже негативну роль уявлення про війну як щось, з одного боку, легке, переможне, і ігнорував уявлення про війну як, власне, злам в житті кожної людини, якого вона не могла позбутися до кінця життя. А жіночий досвід дуже часто був настільки трагічним, що багато з них мусили мовчати до кінця життя про пережите. Тобто все, що стосувалося, скажімо так, слабкості, так, воно, по суті, замовчувалося? Так, в радянський час не віталося. Це основним, центральним був героїчний наратив, подвиги, звитяжництво. Таврувалися зрадники, говорилося про загальні жертви радянських людей, не виділяючи їхні категорії. Ну, власне, от в цьому такому полі політичному, ідеологічному, і велася розмова про Другу світову війну і участь у ній жінок. Повсякденні війни, щоденні трагічні практики, знову ж таки, аспекти
трагічної долі, якщо людина випадала із цього героїчного наративу і потрапляла, наприклад, в полон, вона переходила вже в тавровану та бойовану категорію. А якщо військовополоненою була жінка дуже часто, то цей тягар підозр був подвійним, оскільки вважалася людина потенційним колаборантом. Жінок могли звинуватити також і в сексуальній колаборації, і багатьох інших гріхах, що в умовах післявоєнних радянських взагалі робила життя багатьох нестерпним, змушуючи приховувати свій досвід. Навіть і тих же примусових робітниць не завжди цей досвід повоєнного життя в радянській тоталітарній системі був позитивним, тому що їм доводилося виживати і приховувати свою біографію часів війни, і попри те, що пережитий досвід завжди далеко не завжди був добровільно нею обраним. От якщо говорити про конкретні історії, при упорядкуванні цього збірника, можливо, в процесі роботи над ним, які історії вразили особисто вас? От про що б вам дійсно хотілося б розповісти, щоб українське суспільство дізналося про історію тієї чи іншої жінки? Історій надзвичайно багато. Я можу порадити дійсно читачам, науковцям і не тільки широкому загалу звернутися до цієї книжки, тому що жінки були присутні загалом усюди. І в радянській армії, в партизанському рухі, в національно-визвольному русі, УПА надзвичайно цікава стаття моїх колежанок, статті моїх колежанок про аналіз цієї складової. І примусова праця, окупація, власне, всі центральні наративи Другої світової, які візьмемо, жінки там присутні. Безумовно, у них був свій досвід. Мій внесок у цю книгу – це аналіз, власне, повоєнних стратегій радянських, залучення жінок у парамілітарні практики, зокрема, у оволодіння технічними навичками, військовими навичками, які потім прислужилися і стали, власне, однією з причин досить масової участі жіноцтва у лавах радянської армії. Це, можна сказати, такий радянський феномен. В багатьох країнах, держав-союзниць, та й навіть в Німеччині, яка, власне, спершу була проти жіночої участі у війні в будь-якій формі, але вони теж, зрештою, змусили якось до трудових з обов'язків залучати жінок. Але в жодній країні жінки не були присутні як бійці на рівні з чоловіками. Тобто вони виконували в основному допоміжні функції. Навіть у армії вони були зв'язківцями, радистками, вони були масово працівницями тилу. І в Америці, зокрема, і в інших країнах ми знаємо такі приклади. Але, власне, існує така цифра, її наводять більшість дослідників Другої світової, що кількість жінок у лавах радянської армії складала порядка 800 тисяч осіб. Ви наводите цифру, що з усіх країн антигітлерівської коаліції в радянській армії жінок було найбільше? Так, жінок було найбільше, і саме участь жіноцтва стосувалася безпосередньої бойових дій, тобто участі як і льотчиць, і танкісток, і снайперок, як ми знаємо, власне, з цього радянського офіційного пантеону героїчно в ньому присутні і жінки, ми згадали це на початку. Звичайно, вони були на рівні з чоловіками, учасницями бойових дій, безумовно, медична служба військова також знає чимало жінок, медсестер, санітарок та і лікарів також. Особисто мене, безумовно, вражало і вражає досвід жінок, які пройшли цю війну в страшних умовах, ризикуючи життям, втрачаючи своїх подруг і друзів бойових. Це надзвичайно важке випробування, і вони намагалися при всьому цьому залишатися жінками. Надзвичайно цікавими для мене є спогади жінок-льотчиць колишніх. В радянський час вони теж видавалися, дуже цензуровані, знову ж таки, в руслі такого загального наративу. І є цікаві спогади вже нашого часу, де жінки, залишаючись все-таки в традиції такого радянського сприйняття минулого, героїчної оповіді про війну, вони все ж таки говорять про ті складнощі, які доводилося їм пережити саме як жінкам. Як вони намагалися свою жіночність зберегти, як навіть факт необхідності стригти волосся коротко по військовій, по уставу, скажімо так, по вимогах військових носити форму, наскільки це завдавало їм неприємностей, прикрощів, тому що
власне, їхня внутрішня жіноча природа протестувала проти оцієї необхідності ставати в рамки війни. Так, їхні патріотичні почуття і ціла низка мотивацій, які, власне, привели їх на фронт, а багатьох із них добровільно. Вони, звичайно, переважали, вони розуміли, що вони там роблять і для чого. Але, знову ж таки, їм хотілося мирного життя, їм хотілося бути жінками, бути привабливими, щоб їх сприймали не тільки як солдатів, просто бойових товаришів, а їх сприймали як в мирний час, як особистості, як привабливу жінку. І, звичайно, це дуже важко, тому що вони фактично до жінок приглядалися особливо прискіпливо на війні, тому що дехто казав скептично, що жінки не здатні і так далі. Але вони змушені були виконувати ті ж самі бойові функції, що і чоловіки нерідко. Але при цьому, власне, якимось чином дбати про збереження своєї жіночності, своєї жіночої ідентичності, що дуже важливо. Тут напрошується паралелі, ми зачепили цей момент перед ефіром про з інтерв'ю не численними, але інтерв'ю Надії Савченко, так, де вона говорить, в принципі, про те саме, про те, з якими з труднощами їй довелося зіткнутися саме як жінці військовослужбовцю. Одна з тез, яка є у збірнику, я хотіла б її зацитувати, що війна, особливо світова війна, є такою собі поворотною точкою, яка привела до знакових змін у становищі жінок у країнах-учасницях безпосередньо війни. Чи можемо ми говорити, що що Друга світова війна привела до якихось таких радикальних змін у становищі жінок у радянській Україні? Про радикальні зміни саме спричинені війною, очевидно, говорити можна. Вони стосувалися долі жінок в тому сенсі, що після війни на них також впав величезний тягар, багато чоловіків полягло. Це навіть і демографічні втрати, тому що багато залишилися вдів, багато жінок, які або були самотніми, або виховували дітей, так, уже без батьків і так далі. Навіть на суто такому соціальному рівні, безумовно, це виклик для жіночої долі. Для тих жінок, які поверталися з фронту, теж існували, безумовно, серйозні виклики, тому що війна справляла враження, по суті, на все життя, накладала відбиток на сприйняття, безумовно, світу, життя. І тут у нас є в збірнику статті на прикладі Юлії Друніної, відомої, власне, поетки воєнних і повоєнного часу, наскільки вона не змогла з війни вийти психологічно, і десь вона колись навіть сама писала у віршах, що «нет меня не суміли возвратить із війни». Безумовно, військовий досвід змінював ситуацію. Якщо говорити загально про радянську гендерну політику, ми сьогодні це назвали, то вона в дечому змінилася під впливом війни, звичайно, отой накал пристрастей, ті мобілізаційні практики, коли жінок масово намагалися у військові справу залучити, 20-30-х років, особливо перед війною, він, звичайно, трошки вщухає. Це часто буває після війни, звичайно, повернення до певних консервативних таких от струменів, сімейних практик. Але, тим не менше, знову ж таки, багатьом жінкам просто доводилося брати участь у відбудові держави, якось поновленні власного життя. І тому повоєнний тягар був так само надзвичайно важким, особливо на жіноцтві. Не можна сказати, що з припиненням війни, звичайно, бойові дії припинилися, загрози життю не було, але величезні випробування чекали на них іще впродовж наступних десятиліть. Ще одна тема, актуальна в контексті і сьогоднішніх подій, і самого збірника, це жіноцтво в Українській повстанській армії. І якщо ми кажемо про те, що, наприклад, жінки-воїни радянської армії, да, вони не були забуті, скажімо так, після війни, інший аспект, що якісь факти замовчувалися, то жінки-учасниці визвольного руху, вони поставали, скажімо так, в медіапросторі тодішньої радянської України радше як бандерівки, так? І це слово використано і дослідницею у збірнику. Наскільки зараз легко відтворювати історії саме жінок,
жінок-учасниць цього руху опору під час Другої світової війни? Ну, це не є безпосередньо моя тема. Дякувати моїм колежанкам. Це і Марта Гавришко зі Львова, Олена Потренко, яка в Німеччині зараз працює. Вони досить ґрунтовно підходять до цієї теми. На щастя, є джерела, вони дуже різноманітні, причому це і архіви радянських спецслужб, безумовно, які дуже уважно документували під час допитів долі жінок. І є можливість взяти інтерв'ю, поговорити з учасницями цього руху безпосередньо зараз. Власне, ну, їм належить дуже важлива роль у відновленні жіночої історії УПА, тому що досі, звичайно, тут наклалося на цю історію плюс ще радянське таврування і забуття. Але загалом зараз історія УПА відроджується, центральний наратив такий героїчний, національного відродження, тобто більш такий чоловічий, так можна сказати, центральний наратив боротьби. Хоча в УПА було чимало жінок, і, як показано в нашому збірнику, це і зв'язкові, і вони багато, і медична служба, і багато жінок виконували і дієві функції, власне, в самій армії, але вони були, звичайно, як і в кожній армії, і в такому тривалому потужному рухові спротиву, вони були і подругами, добровільними чи ні, бійців УПА. І оця от складна сторінка, коли теж в умовах війни і підпілля і народжували дітей, і будували стосунки, добровільно чи ні. Ця теж історія була надзвичайно довго замовчуваною. Вона не зовсім пасувала до цього героїчного наративу і не зовсім пасує, можливо, зараз, скажімо, такого чоловічого героїчного наративу. Але, тим не менше, вона була, і ця жіноча історія переживань, досвіду, особистих трагедій, її не можна забувати. Безумовно, це дуже важлива сторінка так само історії українського визвольного руху, не кажучи вже про те, що і багато жінок, власне, будучи звинуваченими у націоналізмі, вони пройшли і табори, хтось був під тиском змушений йти на співпрацю з органами або рятуючи своє життя, дітей, ну, за різних абсолютно обставин, досить індивідуальних, але тим не менше усі ці долі заслуговують на те, щоб поглянути на них не шаблонно, не стереотипно, а побачити живих людей, як, власне, і долі жінок у інших військових підрозділах. Якщо порівняти з радянським партизанським рухом, там роль жінок теж була схожою все-таки. На жінок дивилися дещо зверхньо. Це от було домінуванням такого чоловічих військових практик, підпільні рухи і взагалі військові об'єднання. І жінки дуже часто були упослідженими, скажімо, вона менше цінувалася як бойова одиниця, тому і життя вартувало менше, скажімо так, навіть і до цього доходило. І тому, безумовно, це викликало дуже такий широкий спектр особистих переживань, які впливали на цей досвід, який жінки пройшли у Другій світовій війні. І, безумовно, знову ж таки, оцей досвід заслуговує розкриття. І якби ми знали цей досвід раніше, знову ж таки, а не маскували історію війни виключно гарними героїчними наративами, очевидно, бажання воювати б у декого зменшувалося і в наші часи. Тому що інколи здається, що війна – це добре, швидко, переможно, ефективно. А війна – це бруд, це зламане життя, здоров'я, це порушена психіка людини. Це дуже багато речей, про які не люблять говорити, а саме жіночий досвід війни дуже часто підкреслює оцю сторону війни, якою деструктивною, якою вона насправді є. І про це забувати не можна. Чому, на вашу думку, все-таки після завершення Другої світової війни, саме після перемоги над нацизмом, склалося так, що роль, ну, якби значний внесок жінок у цю перемогу, він відійшов, ну, навіть не на другий, мабуть, на якийсь, ну, на задній план. Чому так склалося? От в передмові до збірника йдеться про те, що жіноча роль у Другій світовій війні, вона замовчувалася або ігнорувалася, да, в повному обсязі. Чому? Ну, причини комплексні, безумовно, цього явища, тому що дуже часто, якщо вибирати радянський досвід, то з одного боку жінки підпадали під ті категорії, про які не прийнято було говорити, їх або таврували як зрадників-колаборантів,
Це не тільки бійці УПА, це і ті ж примусові робітники колишні, робітниці, серед яких жінок дуже багато було. Власне, про цей досвід не можна було говорити до часів пізньої побудови і незалежності навіть України. Просто загальне викреслення категорій учасників війни, як таких, які під цей от офіційний військовий наратив героїчно-переможний не потрапляли. Це по-перше. По-друге, дуже часто цей досвід, знову ж таки, був пов'язаний з тими формами насильства, про які чоловікам не хотілося б говорити, до яких вони були причетні самі. Знову ж таки, це сексуальне насильство, це якісь інші форми примусу і насильства. І, власне, самі жінки дуже часто мусили мовчати про пережиті ними трагедії і не схильні були про це говорити. Ну, у нас і досі практично відсутні прямі свідчення жінок, які пережили і насильство, а були і форми і добровільної, скажімо так, сексуальної колаборації, якщо ми про це говоримо. Та і в Європі, власне, є деякі жінки, які заговорили досить пізно, вже переживши цей досвід, будучи або людьми похилого віку, коли це вже не мало для них такої гостроти особистої, бо їх таврували таким чином, підозрюючи у добровільній, скажімо так, співпраці або добровільних стосунках. Це вважалося ганебним, власне, і форми сексуального насильства досить розповсюджені, як форми панування. Вони не лише є способом задоволення потреб з боку чоловіків, вони є актом символічного приниження як жінок, так і переможених чоловіків, яким демонструвалося, що вони не здатні захистити своїх жінок. Ви маєте на увазі з боку окупантів? З боку окупантів, безумовно, так. Армія, переможна армія, таким чином, ну і мстилася певною мірою, і таким чином демонструвала свою владу, свої форми підкорення оцього окупованого населення і демонстрацію чоловікам їхнього безсилля захистити власних жінок. Тут дуже такий великий символічний спектр окупаційних практик. І, звичайно, про це було боляче говорити, воліли не говорити дуже багато. Ну, і є ціла низка питань, чому в Європі інакше трохи розбиралися з жінками. Там було більше випадків добровільного, Франції особливо, в інших окупованих країнах, добровільних стосунків жінок з чоловіками, але в жінках насправді, з німецькими, я маю на увазі, військовими, але насправді в жінках потім знайшли просто легку таку жертву, яка вже не могла себе захистити як жертва, при тому, що багато чоловіків мирилися з тою ж окупацією. Але, тим не менше, легше було просто відігратися, помститися на жінках, які, власне, маючи стосунки з німцями, насправді, очевидно, не робили якихось злочинів проти інших, вони не виказували когось, чи, скажімо так, не робили чогось, крім оцієї особистої, так можемо сказати, колаборації. Але, тим не менше, це була найлегша жертва, яку можна було покарати, відігравшись таким чином і на власній слабкості з боку чоловіків. Тобто це надзвичайно такий широкий спектр проблем, чому ці питання замовчувались. Тому що в тому числі дослідники не питали індивідуальну історію, а вона надзвичайно різноманітна. Історія війни, якщо взяти зараз, популярна тема і усна історія, і сімейна історія. Спектр надзвичайно широкий. Людина, яка потрапила в евакуацію, своя історія війни, яка була на примусовій праці, своя, євреї, які пережили Голокост, чи інша історія, вояк чи жінка-солдат, яка пройшла війну, це і ще інша історія. І їх безліч, і це різноманіття забувати, безумовно, не можна. Тільки воно дає повну картину війни, а не те, що ми хочемо побачити наперед запрограмовано. Я хотіла б завершити нашу бесіду, назвавши кілька прізвищ в контексті цієї теми «Українські жінки у Другій світовій». Катерина Зарицька, Валентина Гризодубова, Олена Вітер, Людмила Павличенко, Галина Кузьменко, Ірина Левченко. Це лише кілька імен із сотень тисяч, мільйонів українських жінок, які не з чуток дізналися, що таке війна. Про жінок у Другій світовій війні ми сьогодні говорили з Катериною Копченко, старшим науковим співробітником Інституту українознавства, однією з упорядників наукового збірника «Жінки Центральної і Східної Європи у Другій світовій війні». У цей день, 9 травня, хочеться сказати «ніколи знову».
Пам'ятаємо, перемагаємо. Ви дивилися суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Римовська. До побачення.